Економія за допомогою сонця. Ми побували на приватних домогосподарствах і побачили, як використовуються сонячні панелі. Окрім повноцінної заміни газу, власники ще й отримують гроші від держави за зеленим тарифом. Більше про це далі в сюжеті. Михайло вирішив дізнатися більше про приватні сонячні електростанції після поради сина, який вже тривалий час проживає за кордоном та знає переваги енергії сонця. Досконало все вивчивши, чоловік і собі вирішив встановити сонячні панелі. І зараз задоволений розповідає, що тепер за електрику майже не платить. Це є, ну, так якби одна перевага. Окрім цього, ну що, ну я плачу за електрику тільки січень-лютий, а може навіть грудень-січень, мабуть, бо в лютому, мабуть, вже не платив. Ну, це перше. Ну і відповідно якісь кошти нараховує держава за те, що я їм віддаю надлишки. Потужність його станції – 17 кВт. Її встановлення обійшлося йому у майже 17 тисяч доларів. За зеленим тарифом він планує відбити вартість сонячних панелей за 6 років. А от Ігор вирішив користуватися енергією сонця після поїздки до Німеччини. В нього домашня СЕС трохи слабше і видає близько 10 кВт. Але господаря все влаштовує. Навіть дивується, чому не зробив цього раніше. Давним-давно треба було то робити, що тільки Україна почалася, і не плакати, що газ дорогий, що світло дороге, що вугілля треба палити. Є ж сонячна енергетика, яка в 30 разів перевищує потреби людства в енергії. Ну і давним-давно то треба було робити. У межах програми енергозбереження населення Львівська облдержадміністрація відшкодовує господарям 10% вартості кредиту на встановлення сонячних панелей, але не більше, ніж 25 тисяч гривень. Також посадовці розробляють нові механізми стимулювання мешканців, щоб ті встановлювали собі домашні сонячні електростанції. Новий механізм буде передбачати також відшкодування не тільки кредитних коштів, а й власних коштів. Багато мешканців області за власні кошти це встановлюють. Вартість приєднання до електричних мереж в Львівській області є одна з найвищих в Україні, тому ця галузь потребує додаткової підтримки. Також посадовець запевняє, що законодавством встановлено зелений тариф до 2030 року. І жодних змін не передбачається. Додамо, що на Львівщині станом на 1 вересня більше 600 осіб встановили собі приватні сонячні електростанції. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».